Доброго дня! Ефір нашого телеканалу продовжує інформаційний тижневий «Коспорт». Сьогодні у випуску. 6 медалей звоювали спортсмени Одеської області на чемпіонаті України з вільної боротьби, який відбувся в Івано-Франківську. Перша ракетка України, 24-річна одеситка Ірина Світоліна, зупинилася в Кровці від перемоги на турнірі Великого Шолому у Умблдоні. Чоловіча студентська збірна України з баскетболу завоювала срібні медалі Всесвітньої універсіади, тоді як збірна України Ю-20 здобула свою першу перемогу на молодіжному чемпіонаті Європи у дивізіоні А. Зорянські Балкани грають у результативну нічию у контрольному матчі проти Херсонського Кристалу. А тепер про все це більш детальніше. Відразу 6 медалей завоювали спортсмени Одеської області на чемпіонаті України з вільної боротьби, який відбувся в місті Івано-Франківськ. Перше золото в скарбничку нашої команди приніс Семен Радулов, який став переможцем у ваговій категорії до 70 кілограмів. У фіналі підопічний Андрія Панаїтова не залишив шансів представнику Київщини Максиму Коржану 15-4. Ще одну золоту медаль вихованці Одеської школи вільної боротьби завоювали у ваговій категорії до 74 кілограмів. Тут чемпіоном України став Василь Михайлов Старутино, який у фіналі змагань переміг ще одного столичного спортсмена Дениса Павлова 7-2. В кроці від перемоги був і Володимир Буруков, який захищав кольори Одеської області у категорії до 61 кілограму. У вирішальному протистоянні проти Івано-Франківця Петра Білійчука підопічний Івана П'єткова довгий час лідірував з рахунком 2-0, але на останніх секундах пропустив прийом, програвши у підсумку 2-3, та вимушений був задовольнитися срібною нагородою. Ще 3 бронзових медалі на цих змаганнях Одеської області принесли 19-річний Сергій Терзі, який у категорії до 57 кілограмів виграв поєдинок за третє місце у Олега Щура з Тернопільщини, а також брати Хасан та Магомед Закиріїви, які замкнули п'єдестал пошани у категоріях до 86 та 97 кілограмів відповідно. Відразу після чемпіонату України Василь Михайлов, Семен Радулов та Володимир Буруков відправилися на збір національної збірної України, який триватиме на Івано-Франківщині. А далі курс на Польщу, де з 2 по 4 серпня спочатку відбудеться турнір, а слідом пройде черговий збір найсильніших борців вільного стилю нашої країни. Перша ракетка України, 24-річна одеситка Ірина Світоліна, зупинилася в Кроці від перемоги на турнірі Великого Шолому у Умблдоні, який на минулому тижні фінішував у Великобританії. У півфіналі одиночного жіночого розряду наша землячка у 2 сетах поступилася лише майбутньої переможниці цих престижних змагань румунської спортсменці Сімони Халеп 1-6-3-6. Зустріч тривала 1 годину 13 хвилин. При цьому найбільш тривалими виявились 2 стартові гейми, де суперниці розіграли між собою більше ніж 30 очок. Нагадаємо, що на шляху до півфіналу у Умблдону одеситка перемогла Дар'ю Гаврилову, Маргариту Гаспарян, Марію Сакарі, Петру Мартич та Кароліну Мухову. Крім цього, Ліна Світоліна стала першою представницею українського тенісу, яка дійшла до стадії 1/2 фіналу Умблдону в жіночій одиночній сітці. Чоловіча студентська збірна України з баскетболу завоювала срібні медалі Всесвітньої універсіади, господарем якої впродовж останніх 11 днів була Італія. Команда головного тренера Юрінського хіміку Віталія Степановського у фінальному матчі з рахунком 63-85 поступилася міцній збірні Сполучених Штатів Америки. Отож, наші хлопці зуміли повторити досягнення 14-річної давнини, коли студентська збірна України вперше завоювала срібні медалі універсіади, поступившись у вирішальному матчі, знову-таки, американським баскетболістам. Тим не менш, підсумкове 2 місце на змаганнях всесвітнього масштабу є великим досягненням представників вітчизняного баскетболу, до якого виявилась причетні велика кількість гравців-вихованців Юрінського хіміку. А саме В'ячеслав Петров, Сергій Павлов, Ілля Сидоров, Кирило Марченко та Артем Ковальов. Керували діями наших хлопців також представники одеського баскетболу Віталій Степановський, Олег Гончаров та Олексій Коновалов. Також нагадаємо, що у рамках цьогорічної Всесвітньої універсіади студентська збірна України, окрім 2 поразок збірні США, здобула блискучі перемоги над командою Китаю 115-64, Фінляндії 72-65, а також з однаковим рахунком 82-80 виявилася сильнішою у чвертьфіналі за канадців, а у півфіналі за австралійців.
Чоловіча збірна України з баскетболу U20 здобула свою першу перемогу на молодіжному чемпіонаті Європи у дивізіоні А, який всі дні проходить в Ізраїлі. У матчі другого туру підопічні Валерія Плеханова з рахунком 68-63 здолали одного з фаворитів Європейського форуму – збірну Сербії. Найкращим гравцем цього протистояння став лідер української команди Ісуф Санон, який, як і вся команда, вдало відпрацював на своїй половині майданчику, при цьому набравши 30 очок. Свій вклад у цю важливу перемогу внесли і гравці Юрінського хіміку – Андрій Войнолович, Вадим Козак та Дмитро Головчик. Перший приніс у скарбничку збірної 19 очок, другий – 5, третій – 8. Свій наступний матч чемпіонату Європи підопічний Валерія Плеханова зіграють проти господарів турніру збірної Ізраїлю. До цього додамо, що до стадії плей-офф, у якої розігруватимуться путівки до чвертьфіналу, вийдуть усі 4 команди з обох груп. Але збірні, яка посяде у підгрупі B останню сходинку, доведеться у стикових матчах зустрітися з переможцем підгрупі A. Також нагадаємо, що у зустрічі першого туру команда Валерія Плеханова зазнала прикрої поразки від італійців 58-85. Тринадцятого липня на одеському стадіоні «Іван» черговий контрольний матч провели «Зорянські Балкани». Цього дня суперником підопічних Андрія Пархоменко став представник другої ліги України «Херсонський Кристал». Вже на початку зустрічі суперники зуміли обмінятися влучними ударами. Спочатку номінальні господарі поля зусиллями юного Василя Тропанця відкрили рахунок у зустрічі. Але через хвилину гості з Херсону відновили паритет на табло. У «Кристалу» відзначився Андрій Барладим – 1-1. Наступного взяття воріт у цьому матчі довелося чекати більш ніж півгодини, і сталося воно під саму завісу першого тайму. Героєм гольового епізоду став футболіст херсонського клубу Віктор Мартян. 1-2. При такому рахунку команди пішли на перерву. У другому таймі тренерський штаб команди з Одеської області майже повністю обновив свій склад, надавши ігрову практику практично всім своїм гравцям, а також великій групі молодих футболістів, більшість з яких знаходилися на перегляді. Тим не менш, ці кардинальні кадрові зміни принесли результат. На 61-й хвилині Руслан Паламар зрівняв рахунок у грі 2-2, а ще через 2 хвилини Віталій Гузенко вивів «Зорянські Балкани» вперед 3-2. Однак зберегти переможний для себе рахунок у зустрічі підопічні Андрія Пархоменка не зуміли. На 71-й хвилині в їх ворота був призначений пенальті, який реалізував капітан Херсонського «Кристалу» Сергій Цой. Саме він і встановив остаточний рахунок у цьому матчі. Яскрава бойова нічия 3-3. Якраз були свої тактичні задумки на сьогоднішній грі. Ми, во-первых, смішали состави. Сьогодні не наігрувався ні в першому, ні в тому таймі состав. Були ребята ще на просмотрі. Тобто плюс-мінус там по 5 чоловік, то, допустим, як ми бачимо, допустим, перша десятка, яка плюс вратарь. Далі Паламарчуку взагалі віддихнути, щоб сьогодні дати двом вратарям шанс. І беремо два тайми, вони немножко різні. В першому таймі ми намагалися перекрити зони, тому що здорово вони на контролі грають, і перехватити іменно ініціативу, щоб ми контролювали і швидко передвигали м'яч. Немножко була травка високовата, і м'яч зажовувався, от в цьому було немного проблем. Ну, мені подобалось, як ми виходили з оборони, як ми працювали в швидких атаках, позиційних, якби, ну, все срабатували здорово, створювали достатньо хороші предпосилки голевим моментам. Другое дело там выводили во фланг, где нужно в разные определенные зоны отдавать передачи. Вот здесь, конечно, мы не сработали то, что в тренировочном процессе отрабатываем как раз на завершение, что мы должны делать. Не сработали здесь, не порадовало. А вот все остальное, конечно, два таких гола с длинной передачей на 70 метров. Ни вратарь, ни защитники не разобрались. Конечно, это нужно эти, ну, будем смотреть, анализировать. Плюс второй гол в раздевалку. Ну, вообще сброс, Платунов не может такие, конечно, с таким опытом. Ну, пусть это сейчас будет в товарищеских играх, и уйти в раздевалку 2-1 неприятно. В втором тайме полностью 10 человек других играло. Тоже там были и футболисты, которые больше играли в основном составе и в сезоне сейчас. И те, что футболисты, наши игроки, которые они меня порадовали, именно индивидуальное мастерство, все-таки забили
Мы два мяча, это радует. Ну, то, что пенальти, там немножко себе неправильно сработали оборона. Здесь немножко проблема. Вот, но переходы тоже были быстрые, хорошие атаки, хорошие моменты. Будем думать. И по новым ребятам пока такое как бы двоякое впечатление. Кто-то проявил достаточно уже хорошо, как Серденюк. Он именно уже такой в обойме, на контракте парень. Остальные пока как-то... Ну, мы не можем пока определиться, потому что моментами играют неплохо, моментами непонятно, как бы и общее состояние футболиста. Надо думать, еще будем думать. Залишилося два спарінгу проти команд, які набагато сильніше за Херсонський Кристал, це Чернігівська Десна та Одеський Чорноморець. Ви також будете експериментувати, тобто хто більше грати два тайми різними складами, або, скажімо так, найближча гра проти Чернігівської Десни, це вже буде якась генеральна репетиція перед сезоном? Звісно, тут вже однозначно, що з Чернігівом ми не можемо дозволяти собі грати двома составами. Ми будемо грати, як в грі. Будуть на сьогоднішній день, що ми увидели за ці три ігри, ті люди будуть вийдуть в основному составі, з нашого мнення. І в грі будемо вже давати більше і по времени грати, і дивитися, щоб об'єм отримали ігроки. І, звісно, будуть точні заміни. С Черноморцем понятно, что это за неделю, туда ближе. Еще, может быть, какие, ну, там тоже будет наигрываться основной состав уже после Чернигова. Мы увидим, кто насколько готов. Потому что в таких играх, вот как с Колосом, там, с тем же Николаем, все равно это команды, с кем мы видим свой уровень. Поэтому Херсон все-таки все равно вторая лига. Немножко видно, что качество игры у них достаточно неплохое, но скорости мысли там в разных нюансах чуть-чуть лиги отличаются. Поэтому и можно было еще поэкспериментировать. То есть сейчас две игры, конечно, будут наигрываться основной состав. Уже ведомый календарь чемпіонату. В перших турах ми зустрічаємося з Рухом, Металістом, Арсеналом, тобі ж команди, які наверняка будуть претендувати на підвищення в класі. Як вам такий жереб? Ну, да, жорстковат, звісно, скажу чесно, так сразу. Ну, в будь-якому випадку, мені здається, зараз всі команди одинакового рівня, хорошого одинакового рівня. Поэтому Рух, він, мабуть, по второму кругу лучше всіх виступив, іменно по своему усилению, по, наверное, организации игры, показал, что у них сильный тренер, и, естественно, подбор футболистов они подбирают. Будет очень непростая игра. И, кстати, она была самая сложная у нас в плане второго круга. Очень такая вязкая, тяжелая. Мы тяжело создавали моменты, очень тяжело, хотя мы тоже эту игру берем во внимание, потому что костяк остался той команды. Металлист немножко обновился, новый тренер тоже, пока не знаем, как, что. Такой у них тоже поиск своей игры, будет сложно. Агробизнес, мы там играем, все-таки тренер серьезный, испанский футбол внедряет, он был в Испании, усиление хорошее. И Арсенал традиционно, конечно, ставит задачу, хорошая всегда команда. Будет очень-очень непросто, но каждая игра будет отдельно, естественно, изучаться и играться. Те, що наша команда почне два перших тури у себе вдома, це плюс? Мені складно сказати, чесно говоря, дуже складно. Здесь і свій болельщик, відповідальність висока, тому що хочеться при своєму болельщику проявити себе добре, особливо на початку сезону. І от як футболісти справляться з психологічним тут фактор, тому що хтось може, наоборот, перегореть, і це може бути мінус. Где-то наоборот бы на выезде, там давление создает соперник, потому что есть задачи. То есть, наверное, сложно сказать. Но дома всегда поприятнее играть, поэтому, но зато потом мы будем играть эти все игры на выезде. Вже у вівторок, 16 липня, на Зорянській Балкани чекатиме чергове випробування командою української прем'єр-ліги. Цього дня на стадіоні імені Бориса Тарпанця колектив Андрія Пархоменка у товариському матчі зустрінеться із Чернігівською Десною. Початок зустрічі о 17-й годині. А наприкінці тижня на одеських прихильників футболу чекає обласне дербі, хоча поки що товариське. 20 липня на учбово-тренувальній базі у Савіньоні відбудеться контрольний матч між Чорноморцем та Балканами, який стане генеральною репетицію для обох клубів перед стартом нового футбольного сезону у першій лізі України. А на сьогодні у нас все. З вами був інформаційний тижневик «Оспорт». Дякуємо за увагу та на все добре!